Савті, Йоа Мідок. Нові можливості для бухгалтера та аудитора. Під ваші облиски запрошую доповідача. Марина Кондратюк, керівник навчального центру Лінкос Груп. Вітаю вас. В сьогоднішньому нашому форсайті день обіцяє бути дуже цікавим, насиченим, продуктивним, інтерактивним. І я рада, в принципі, бути першим доповідачем, який відкриває наш сьогоднішній форсайт. Ну що ж, однією з найрозповсюджених тем зараз у нас є це впровадження міжнародних стандартів. І Україна, наша країна, не стоїть на місці. Вона робить ефективні кроки щодо впровадження. Цих стандартів. І одним із стандартів є Савті, да, аудиторський файл Савті. Саме за допомогою цього файлу хочуть запровадити електронний аудит. Е, тобто можна розділити аудит організації на два типи: це аудит, який проводиться безпосередньо аудиторською компанією на вимогу самої компанії, та аудит зі сторони держави. Тобто це податкові перевірки. І ось Савті, е, файл Савті, е, за допомогою нього хочуть запровадити електронний обмін е, даними бухгалтерського обліку між державою та підприємствами. Тобто створити електронну податкову перевірку. Цей стандарт він не є якимсь новим, його вже використовують багато країн світу, і кожного року він доводить свою ефективність. Цей стандарт він є єдиним, він є уніфікованим, але в кожної країни є свої певні якісь нюанси, так як і в Україні також. І кожна країна має створити свою унікальну систему взаємодії бізнесу та держави. І що вже було зроблено? Був розроблений стандарт. Старт формат електронного аудиту це sxd схема, розробником якої, до речі, є наша компанія. Були вибрані певні категорії платників, які підпадають під цей електронний аудит, тобто під електронні податкові перевірки, і звісно, програмне забезпечення, за допомогою якого це буде здійснюватися. Які ж переваги нам завті дасть? По-перше, це можливість самоперевірки організації щодо поданої податкової звітності. Це сприятиме зменшенню податкових запитів до підприємства. І також сприятиме зменшенню контактів між бухгалтером та податковим інспектором, що, в свою чергу, зменшить ну, людський фактор да, в подальшому спілкуванні. Uh, аудиторський файл uh, Сакцевті він буде подаватися в форматі XML. Це, в принципі, в цьому форматі ми ще звітуємося, реєструємо податкові накладні. Він складатиметься з таких розділів, як заголовок, довідники, бухгалтерські операції, е інформацію про документальне забезпечення матиме. Тобто, це величезний набір даних, які організація має подати. Це величезний набір первинних, по первинним документам, е даним, які вона має розкрити та передати. Тобто сформувати та передати. І на сьогодні вже. Е Є терміни, да, які має савті подаватися. Ну і взагалі впровадження самого савті в Україні буде відбуватися поступово. Якщо ми згадаємо, як відбувалася реєстрація податкових накладних, да, наприклад, це також відбувалося поступово. Все починалося з великих платників податку, коли були певні ліміти, і з цими лімітами обов'язково відбувалася реєстрація накладних. Так само, і впровадження файлу софті відбуватиметься поступово, і знову ж таки воно розпочнеться з великих платників податку. Тобто вони мають бути, вони мають створювати ці файли та подавати. І вже на сьогодні податкова може зробити такий запит щодо електронної перевірки, і в організації великого платника буде всього лише два дні. Щоб створити цей файл, сформувати, створити та подати його до контролюючого органу. А з 1 січня 25-го року відбудеться обов'язкове подання даного файлу всіма платниками, і вже з 27-го обов'язкове подання усіма платниками податків. Ну і впровадження файлу савті, воно не тільки регламентовано законодавством, а це іще один крок да, до європейської інтеграції. Тобто назад немає шляху, ми йдемо тільки вперед. Так як наша компанія є розробником цих схеми, ми розуміли весь той шлях і весь той процес, який необхідно буде зробити організації, щоб створити цей файл, наповнити його і подати в контролюючий орган. Тому ми вирішили не залишатися осторонь. Ми вирішили створити два рішення. І виходимо на ринок з двома рішеннями: це медок Апісавтіан і медок Савтіюа. Медок він підходить для великих Організацій для великих платників податків це рішення складається з веб-кабінету і вбудованого Рестапі. Ми розуміємо, що інформація, яка буде передаватися з облікових систем по АПІ в кабінет, це інформація конфіденційна, тому що це інформація по первинним документам. І тому ми створили коробочне рішення саме для великих платників податків. Тобто буде. Постачатися дистрибутив для компанії, де вона буде розгортати його в своїй інфраструктурі, тобто в периметр своєї організації. Інформація не буде виходити за межі і вже буде безпосередньо там працювати. А робота самих користувачів, тобто бухгалтерів, які будуть працювати з автіфайлом, файлом це буде веб-кабінет. Чому веб-кабінет, а не, наприклад, медок. Чому не в медку вони будуть працювати? Тому що медок це доступна програма, да? ми маємо її встановити. Це більше для звітності. І якби ми робили інтеграцію медок з обліковими системами, то це просто гігабайти інформації, а то й терабайти інформації, яку необхідно передати з облікової системи медок і там працювати. Ми всі розуміємо, які це мають бути потужності. Тому саме веб-рішення. Ну і веб-рішення. Простіше в налаштуванні, простіше надання доступів, плюс ми всі зараз бачимо, яка ситуація в нашій країні. Ми всі розкидані по всій Україні, по всьому світу. А якщо в нас є веб-кабінет, ми можемо зайти з будь-якої точки світу. І рішення Modox авті ЮА це рішення для всіх платників податку. Ми їх не могли залишити осторонь. Ми розуміли, що в них немає таких потужностей, як у великих платників, тому ми для них створили веб-рішення, веб-кабінет, в якому вони можуть заходити, наповнювати даними або імпортувати їх з Excel і вже формувати файл з Авті, підписувати, передавати і так далі. Не туди. функціонал рішень. Тобто, які ж задачі закривають наші рішення? А вони, в принципі, закривають всі, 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 всі задачі, які необхідно виконати платникам. Тобто відбувається передача даних по АПІ. З облікової системи і показує, і візуальне відображення в кабінеті відбувається. Е, можна внести дані вручну, можна імпортувати їх з Excel, е, можна створити е, файл савті, можна його копіювати, можна його коригувати, підписати, е, перевірити, обов'язково валідації є, і відправити потім до податкового органу і вже очікувати відповідь. Але я хотіла детальніше зупинитися на деяких функціях. І е, хотіла зупинитися і приділити увагу саме АПІ. Що таке АПІ і чому саме АПІ? Ми не хотіли створювати ще одну erp систему чи облікову систему, де користувач робив свій файл савці. Ми вирішили зробити REST API, за допомогою якого можна забрати інформацію з цієї облікової системи, де організація веде свою діяльність і передати її в кабінет, тобто візуалізувати її в кабінеті. Якщо організація працює, наприклад, в декількох облікових системах, в одній веде склад, наприклад, в erp системі, в САП веде бухгалтерський облік. Вона за допомогою нашого гнучкого АПІ обирає саме ту інформацію, яку вона хоче відобразити в кабінеті. І по ось цьому каналу зв'язку, по ось цьому каналу по АПІ інформація ця відображається і показується в кабінеті для користувача. Тобто, все дуже просто. Що захотів, те показав. Захотів трошки більше показати. Знову обрав цю інформацію і передав. Для таких великих платників і для рішення Медок Апісефтіюа ми передбачили мультиорганізаційність. Аналог з МИДКОМ. знову ж, так? Ми встановлюємо програму Медок. У нас одна база. В цій базі ми можемо завести необмежену кількість організацій. Ми за ці організації можемо звітуватися, реєструвати податкові, працювати з усіма організаціями. Так само і в рішенні медок АПІ Савтію, тобто ми можемо створити необмежену кількість об'єктів господарювання, передавати їм так само цю інформацію через АПІ, або імпортувати через Excel, або вносити цю дану інформацію вручну і працювати вже безпосередньо з файлами Савті. Е, і для такої, е, ну для, для мультиорганізаційності ми передбачили ще е, роботу з користувачами та ролями. Тобто, вже є закладена в системі е, роль системна адміністратор, який може завести не знов ж таки необмежену кількість своїх е, користувачів. Є певні системні ролі, і можна завести свої ролі, е, і звісно, надати їм доступи до певних організацій чи до. Певних розділів в сервісі, там чи просто на перегляд, чи на створення редагування файла. І, звісно, ми передбачили ще таку роль, як аудитор або податковий консультант. Ми розуміємо, що організація може звертатися. До аудиторських компаній для того, щоб їй допомогли створити цей файл сафті, або ж може відбуватися перевірка, коли організація звертається в аудиторську фірму для здійснення перевірки, надає первинні документи, надає файл сафті для як інструмент аудиторської перевірки, і аудитор може це здійснити знову ж таки через веб-кабінет за своєю ролью. І коли, наприклад, аудитор, перевіряючи цей файл, перевіряючи документи, які йому були надані, виявив якісь розбіжності в цьому файлі савці з тими документами і обліковими даними, то користувач може. Не створювати його заново, тобто не видаляти, не, не проходити цей етап знову з самого початку. Він може його коригувати. Тобто, ми відкриваємо можливість коригування файлу софті. Тобто, підприємство може внести ті дані, ті зауваження, які необхідно, для того, щоб передати вже цю інформацію в податкову інспекцію, податкову службу, тобто коригування є. І передбачили також зручний період створення. Файлу, да? е, чому? Тому що в організації є лише два дні. знову ж таки, тобто Зараз великий платник отримає запит, в нього є лише два дні для створення цього файлу софті. Але, наприклад, податкова опублікувала список організацій, які підпадають під планову перевірку. І організація знайшла себе в цьому переліку, в цьому списку, і вона може вже завчасно створювати ось ці набори файлів софті, які їй цікаві. Тобто може створити файл софті там з 15 квітня по 15 травня, чи обрати якийсь стандартний період, який заданий вже в програмі. Там минулий місяць, минулий квартал, минулий рік. І працювати над удосконаленням даного файлу софті. Як же без перевірки в наших продуктах? В усіх продуктах, в усіх наших рішеннях, звісно, має бути перевірка, перевірка користувача. І відбувається ця перевірка за допомогою файлу за допомогою з схеми електронного стандарту звітності, опублікованого на сайті ДПС і від ДПС. І обов'язково користувач буде ознайомлений з результатом цієї перевірки, що потрібно доопрацювати. Е, ну і далі стандартна процедура, яку необхідно виконати нашому користувачу, це вже підписання самого файлу, тобто накладання КЕП, і відправка його знову ж таки через сервіс, можна буде його відправити до контролюючого органу. Е, ну і... Ідей багато, планів багато. Ми не зупиняємося на тому, щоб удосконалювати наші сервіси, удосконалювати сервіси софті, які зараз в активній розробці. Тож, коли користувачі будуть ними користуватися, вони дійсно оцінять їх на вищому рівні. В мене все. Дякую вам за увагу.